Однією з символічних окрас оселі на різдвяні свята споконвіку українці вважали дідух. Цей сакральний обрядовий предмет несе в собі глибокий зміст. Його особливо шанують, адже ставлять його на почесне місце у хаті, а поряд з ним завжди кутя і святковий хліб. На Прикарпатті перед святами можна вибрати дідух на будь-який смак. От такий невеликий символ різдвяних свят є чи не в кожній українській хаті. На Прикарпатті традицію ставити дідух на різдвяний стіл свято шанують. Дідух здавна вважався оберегом родини та дому. Більшість міських мешканців дідух купує та вважає його невід'ємною частиною різдвяних свят. А от з чого і як виготовляють традиційні дідухи, краще знають народні майстри. Це є наша стародавна традиція, яка вже від наших дідів, прадідів заснована. І дідух у нас має велике значення. Такий дідух, що він повинен мати в собі все. І жито, і пшеницю, овес. Все воно має бути з зерном обов'язково, щоб воно було на багатство, на здоров'я. Ось такий дідух, наприклад, це він має теж велике значення. Це є орео, якщо оце є орео, воно колись називалося. І в ньому закладено так, як Свята Трійця. Воно отак. А в загальному то воно є минуле, сьогодення і майбутнє. Сьогодення – це є жито, а минуле і майбутнє – це є з пшениці. Виготовлення дідуха – справа кропітка. Вона потребує вправленості та спеціальних матеріалів. Кожний елемент, кожна квітка чи зілля у снопі дідуха має власний зміст та символіку. Починаємо ми заготовку на дідухи з червня місяця і до осені. І все. Збираються всі трави, дерева, всі лікарські трави, які є. Все ми вкладаємо так, щоб воно мало такий народний дух. Взагалі, то є такий хатній оберіг, який збирає всю негативну енергію на протязі року. Давній зміст, який вкладали наші пращури у цю традиційну окрасу різдвяних свят, відобразився у народній приповідці, яку промовляв Газда, коли заносив дідух на святвечір до оселі. Я несу цей дідух в хату, бо ми жили всі багато. Кладу до хати дідух, нехай тікає злий дух. На щастя, на здоров'я, на много літ. Народні майстри, які є зберігачами українських традицій, також кажуть, що після різдвяних свят дідух завжди спалювали, а залишками попелу від нього посипали поле, город та подвір'я, щоб відвести усе недобре.